Сьогодні за половину робочого дня, вірніше, за половину вихідного дня, я зробив ось таку от штучку. Це блок живлення, він же зарядний пристрій, але уже із пасивним охолодженням. Досить невеликих габаритів і досить невеликої потужності, ватт 100-150, але там, де необхідна тишина. Наприклад, при нешвидкій зарядці вашого байка вночі. Корпус досить малесенький. Якщо порівняти, наприклад, з пачкою сирників, то пачка сирників навіть вища від нього. Такий він має розмір 148 на 90 і на 36, по-моєму. О, 70 на 148 і на 36. Він зараз вже працює. Спереду три індикатори. Індикатор роботи, індикатор режиму стабілізації струму і індикатор перегріву, якщо таке станеться. При 70 градусів він виключиться. І таким чином він має повноцінний захист від того, щоб не вийти з ладу по перегріву і не наробити біди. Коротке замикання тримає прекрасно. От я зараз навіть попробую позамикати. Просто засвічується індикатор про те, що є режим CC. І все. При цьому струм десь порядка 5 ампер. От я замикаю прямо на мультиметр і бачимо струм 4,83 ампери. Розмикаю, замикаю на коротке, 4,83. Напруга під 4С літій-іонних акумуляторів, це для зарядки повербанку, 16,8 вольта. Ну, але лампочкою, 40-івочкою на 12 вольт можна потестувати його, бо навіть цього не згорить. На холосту він споживає 2,2-2,3 вати. А в режимі короткого замикання, от я замикаю просто вихід, реально короткий, тому що тут хвостик сантиметрів 25, я от замикаю, і він споживає 7 з копійками, майже 8 Вт в режимі короткого замикання. Він також в такому режимі не перегріється, я думаю, тому що ця плата, яку я наслідував з попереднього проекту, вона здатна розсіяти тих своїх 10-15 Вт тепла, не нагрівшись до надто високої температури. Я зараз попробую його розібрати. Це, нагадаю, експериментальний проект. Тут ще компоновка буде мінятися, але я просто взяв кусок плати з попереднього блока живлення, яка мала кріпитися на радіатор, і розширив її до розміру корпусу, скажімо так. Зараз я попробую витягнути. І от так виглядає просто плата, яка є пасивним радіатором. Одним словом, якщо когось таке буде цікавити, то можна буде запускати в невеличку серію. Ватт 100-150, цей наразі на напругу 16,8 вольта, але можна до 100 вольт робити на таку ж потужність 100-150 ватт без активного, без вентилятора, тобто з пасивним охолодженням.